Давай так, розказуй, що ти, де ти, як ти. Я тебе бросати не буду, ти сам розказуй. Фамілія, ім'я, отчество, женатий, не женатий, сам відходить. Олександр Вікторович, женатий. Діти є? Двоє дітей. Проживаєш в Москві, так? Вірно? Проживаю в Московській області. Іменно? Подольськ. Подольськ. Ще, рот войск. Прошу, давай далі. 59-й танковий полк. Так. Хорошо. Сам солдат, З батальйона, мотострілкового батальйона. Перший мотострілковий батальйон. Ага. Рота. Третя рота. Як сюди попав? Привезли позавчора. Откуда привезли? З Чернопопова. З Чернопоповки. 28-го привезли. Родним хочеш привіт передати? Сім'ї, жені, дітям, уже ні? Ну ти живий додому приїдеш. Передавай привіт. Хочу передати привіт всім своїм родним. Кому іменно? Мамі, жені, дітям. Приїдеш додому живий. Хорошо, що здався. Тобі не стидно, ні? Не стидно. Чесно. Та я теж як здався, мені б стидно було, що я здав. Блять, в мене хоч є сім'я, але.